3D Max є така цікава тулза, яка допомагає швидко різати грані. Щоб її знайти, потрібно натиснути в верхній частині основного меню на Toggle Ribbon. З'явиться вихідне меню, в якому знаходиться багато вкладок для пошвидшення роботи. Значить, щоб знайти даний інструмент, потрібно перейти на вкладку моделінг. Потім, значить, переходимо. Тут бачимо вкладку Edit і шукаємо Swift Loop інструмент. Натиснувши його, можна спостерігати, як в місці проведення курсору з'явилась лінія, яка ріже грані потрібному нам напряму. Тобто ми можемо спокійно розрізати те, що нас цікавить, тобто не розрізати, а запустити перпендикулярно граням лінії. Для чого це робиться? Для того, щоб можна було згладжувати грані при використанні NURBS моделювання, яке широко використовують при моделюванні для економії ресурсів як комп'ютеру, так і рендерингу. Дякую за увагу. Буду радий підпискам.